Усім привіт! У нас ось такий автомобіль. Річ піде про те, як прокачати щеплення. На цьому автомобілі я міняв головний циліндр щеплення і потрібно прокачати систему, вигнати повітря. І в цьому відео я покажу, як я це роблю. Ось такий от звичайний шприц, капельниця. Потім капельниця у нас одіта на штуцер прокачки. Ось цей от вищелкнули доверху, а цей защелкнутий донизу. І у нас є ось такий от, дивимося на трубку, ось на ось цю от, ось. І є щелчок ось такий. Оп, оп, бачимо, да? Тобто, буває, вищелкується обидві, можна і так, як у вас виходить, так і прокачуєте. Ось рідину ми налили трошки більше, чим потрібно. І беремо зараз, відщолкуємо от трубку, зараз покажу. Оп, бачимо, да? І зараз поставлю камеру і починаємо. Так, не падай. Починаємо. Бачимо, да, бульбашки йдуть. Починаємо витягувати рідину. Бачимо, да, яка вона у нас темна. Все, тепер витягнули у нас повний шприц. Тепер нажимаємо трубку. Вставили. І тепер долиємо рівень. І все. Можемо цю стару рідину виливати. Ми прокачали все. Майже бульбашок не було. Я просто показував, як прокачати. І тепер цю защолочку. Ось, защелкуємо донизу, витягуємо нашу ось прокачку, і все. Тут я міняв головний циліндр щеплення, ну і прокачував систему. Як міняти головний циліндр щеплення, ось. Ссылка, заходьте, дивіться, кого цікавить. Прокачали ми щеплення, все просто і легко. Всім удачі, до нових відео, підписуйтесь на канал, пока-пока!